Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо «Миколаїв». Ви слухайте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 4 червня, четвер, на студійному годиннику 12.16 у студії Ганна Статнік за операторським пультом Віктор Кіниш. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, у цій порі працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – карантин. Як ФОПам-єдинникам отримати допомогу на дітей? Кабмін визначив умови призначення і виплати допомоги на дітей фізичним особам-підприємцям, які обрали спрощену систему оподаткування і належать до першої та другої групи платників єдиного податку. Про це йдеться на урядовому порталі. Тож, у програмі «Радіо День» з'ясуємо, хто має право на цю допомогу, в якому розмірі та за який період вона надається, скільки миколаївських підприємців вже отримали допомогу на дітей. Гостя студії – начальниця відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Ольга Челенко. Вітаємо вас, пані Олю. Отже, пані Олю, уряд оголосив низку заходів, які спрямовані на підтримку ФОП в умовах карантину. Скажіть, будь ласка, чи стосується, зокрема, це державної допомоги? Так, звичайно. Ми всі розуміємо, що ми в умовах карантину ФОПи не мали змогу працювати, не мали змогу отримувати дохід. Ближче до мікрофону, будь ласка. Ближче до мікрофону. Тому урядом було прийнято постанову 329 у квітні місяці, якою передбачено соціальний захист таких родин. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, допомога призначається лише ФОПам першої та другої групи платників єдиного податку, так? Так. А докладніше, хто належить до цих груп? В порядку призначення допомоги фізичним особам-підприємцям на дітей визначено, що право на допомогу на дитину має фізична особа-підприємець, яка сплачувала єдиний податок і належить до першої або другої категорії підприємців. Ми розуміємо, що третя і четверта категорія – це підприємці, які мають дохід значно вищий, ніж перша і друга категорія. Тому в порядку визначено саме ці категорії. Зрозуміло. А першої і другої групи дохід приблизно скільки має бути? Ця допомога не розраховується від доходу. Це сталий розмір допомоги. Але урядом визначено саме ці дві категорії – перша та друга категорія. Як взагалі допомога призначається на усіх дітей, чи є які обмеження в її призначенні? На жаль, допомога призначається на кожну дитину до досягнення 10 років включно. Що це означає? Це означає, що якщо фізична особа-підприємець має дитину, якій вже виповнилося 10 років, то права на таку допомогу ця особа не має. Що означає до досягнення 10-річного віку включно? У нас дуже багато телефонних дзвінків від фізичних осіб-підприємців. Вони вважають, що досягнення 10-річного віку включно, це, от, наприклад, виповнилося у травні 10 плюс років, плюс ще цілий рік вони мають право отримувати допомогу. Ні. Допомога призначається, наприклад, виповнилося дитинки у травні місяці 10 років, травень вона ще отримує допомогу на цю дитинку, з червня допомога вже не призначається. І тобто, якщо, наприклад, в родині троє дітей, то отримає допомогу на всіх трьох дітей, на всіх якщо дітей, за віком якщо їм діти немає підходять 10 років. Допомога призначається не фізичному особу, не на утримання самого підприємця. Допомога призначається саме на дитину. І не залежить одна дитинка в родині, дві, п'ять, десять. Якщо дитинка до 10 років, на кожну таку дитинку призначається допомога. А якщо, наприклад, це дитинка, яка до року, їй також надається допомога, так? Так, допомога призначається на кожну дитину. На народжену, щойно дитину,
Якщо дитині 5 років, до 10 років. Зрозуміло. І давайте поговоримо про розмір цієї допомоги, на яку суму можуть розраховувати підприємці. Ну, я вже казала, що допомога призначається у сталому розмірі. Якщо це дитинка до 6 років, розмір допомоги 1779 гривень. Якщо це дитинка від 6 до 10 років, розмір допомоги 2218 гривень. З 1 липня ми розуміємо, що буде підвищення прожиткових мінімумів, і, звичайно, ці допомоги буде збільшено на 100 гривень до 6 років і на 100 гривень до 10 років. Тобто стала така сума, так? Стала сума. Це прожитковий мінімум на дитину, не на фізичну особу підприємця, на дитину. І хочу звернути увагу, що якщо відбувається підвищення розміру на державному рівні, не потрібно звертатися ФОПовцям повторно до нас за перерахунком. Всі перерахунки у нас, всі органи соціального захисту працюють в автоматичному режимі. Всі перерахунки в зв'язку з підвищенням здійснюються автоматично. Зрозуміло. І давайте поговоримо про те, хто все ж таки призначає цю виплату і як буде виплачуватися ця допомога. Ну, зазначено допомогу фізичним особам-підприємцям призначають органи соціального захисту населення. Для того, щоб отримати цю допомогу, фізична особа-підприємець повинна або звернутися до органу соціального захисту, подавши заяву або заповнивши цю заяву в електронній формі і надавши певний перелік документів. Це, звичайно, відскановані, якщо це електронне звернення, паспорт громадянина України або посвідка, що дає іноземцю на постійне проживання на території України, якщо він є ФОПовцем. Це копії свідоцтва про народження всіх дітей, яким є до 10 років. Також потрібно подати довідку з пенсійного фонду ОК-7 для того, щоб ми бачили, чи відбувалася сплата єдиного соціального внеску, чи ні. Хочу звернути увагу, що якщо особа, приватний підприємець, була протягом всього 2019 року приватним підприємцем, але, наприклад, сплатила єдиний соціальний внесок лише за 5 місяців, то така особа не має права на призначення цієї допомоги. Умовою для призначення допомоги є сплата єдиного соціального внеску за повний 2019 рік. Але це не стосується осіб, які, наприклад, у грудні 2019-го стали фізичними особами-підприємцями. Для них вони повинні сплатити лише за грудень 2019-го з моменту реєстрації особи фізичного підприємця. А де самі підприємці можуть дізнатися, який перелік документів їм потрібно оформити чи зібрати для цієї допомоги? На кожне управління соціального захисту має офіційний сайт. Вони можуть зайти на офіційний сайт управління. Вони можуть зателефонувати безпосередньо в своє управління за місцем свого фактичного проживання або за місцем своєї реєстрації. Вони можуть зателефонувати до осіб, які здійснюють прийом документів у селах, в селищних радах. Зрозуміло. І те, що ми говорили про документи, що документи потрібно збирати, і довідка має бути і від пенсійного фонду. Тож, у який спосіб можна отримати довідки з пенсійного фонду, нам телефоном розповіла заступниця начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Шемчук. Давайте послухаємо. На даний час велику популярність у населення набирають електронні сервіси Пенсійного фонду України. Зокрема, за допомогою електронних сервісів можливо отримати інформацію з реєстру застрахованих осіб в електронній формі з підтвердженням QR-кодом, а саме довідку за формою АК-7. Відзначаємо, що документ з QR-кодом, згідно чинного законодавства, є аналогом паперового документу, підписаного відповідальною особою в органі Пенсійного фонду. Тому документ з QR-кодом, вони дійсні для оформлення виплат в органах соціального захисту населення, центру зайнятості, документів у центрах надання електронних послуг, посольствах та консульських установах, для пред'явлення в банківських установах, органах фіскальної служби, територіальних органах міграційної служби та інше. Отримати документ з QR-кодом можливо за допомогою сервісів в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
але тільки за умови використання кваліфікованого електронного підпису. Оскільки наші фізичні особи-підприємці мають цей кваліфікований електронний підпис, тому ми закликаємо всіх громадян, які приходять до органів пенсійного фонду за отриманням будь-яких довідок, користатися електронними сервісами пенсійного фонду і отримати зазначені довідки через веб-портал пенсійного фонду. Це збереже їх здоров'я. Це була заступниця начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олена Шимчук. І вона розповіла, що безпосередньо можна в електронному вигляді отримати відповідні довідки і не звертатися навіть напряму. Скажіть, будь ласка, от зібрали підприємці цей пакет документів, подали до соцзахисту, так? Скільки по часу може розглядатися цей пакет документів? Ну, взагалі будь-який вид державної допомоги, а ця допомога також є державним видом допомоги, будь-яка допомога призначається протягом 10 днів з дати подачі заяви та надання повного пакету документів, який необхідний для призначення допомоги. Якщо приватна особа-підприємець звернулася, наприклад, умовно кажучи, 5 травня, то протягом і подала повний пакет документів, протягом 10 днів допомога буде призначена. Хочу звернути увагу, що якщо не надано або не донесено будь-який документ на призначення цієї допомоги, ця допомога не буде призначена. Така заява буде відмовна. Ми продовжимо нашу розмову. У нас є зараз телефонний дзвіночок. Алло, доброго дня. Ми вас слухаємо. В мене питання, пані Олю, скажіть, будь ласка, якщо мій ФОП під час карантину працював, але не наповну, і є незначний прибуток, чи можу я розраховувати на дану допомогу, якщо в мене двоє діточок, дівчинка 7 років та хлопчик 5 років? Якщо я маю право, то про яку суму йдеться і за який період її мені нададуть? Дякую. Дякуємо вам. Отже, в період карантину є такі ФОПи, які працювали. При призначенні допомоги ми не розглядаємо факт працювання або непрацювання приватної особи-підприємця під час карантину. Якщо заявниця була протягом 2019 року фізичною особою-підприємцем, і вона сплачувала кожного місяця єдиний соціальний внесок, вона має право звернутися до органу соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації, надати документи, про які ми говорили, і отримувати допомогу. Допомога призначається з місяця звернення. Тобто, якщо вона звертається в червні, допомога буде призначена з червня місяця. І дітки 5-7 років, то... То допомога призначається у розмірі 1779 гривень на дитинку до 6 років, 2218 гривень на дитинку, тобто який буде 7... різна... Сума, звичайно, так? Звичайно. На кожну дитинку буде свій розмір допомоги. Ми говорили перед цим про пакет документів, скільки буде розглядатися. Ще таке питання. Ухвалили рішення, так, по підприємцю. Як дізнатися цьому підприємцю, що допомога йому призначена або навпаки не призначена? Як можливо це дізнатися? Також можливо звернутися до управління соціального захисту населення, або особисто звернутися, або зателефонувати за телефонами. Наші управління соціального захисту практикують такий зворотній зв'язок, що якщо допомогу призначено, вони телефонують заявникові, оскільки в заяві зазначається і мобільний телефон, і домашній, якщо телефон є стаціонарний, телефонують, особа звертається, отримує розпорядження про призначення допомоги, якщо воно їм потрібно, якщо ні, вони знають, що допомогу призначено, на карткові рахунки зараховується допомога. Зрозуміло. Подаються документи лише в електронному вигляді, можливо, чи потрібно особисто звертатися? Це за бажанням приватного підприємця. Кожен приватний підприємець вирішує, як йому зручніше звернутися. Хоче він прийти особисто, хоче він звернутися в електронному вигляді. Це не вирішує органи соціального захисту, це вибір фізичної особи-підприємця. А якщо підприємець, наприклад, зареєструвався у січні 2020 року, йому буде надана допомога, якщо він сплатить єдиний соціальний внесок, чи як? В червні, 1 червня цього року ухвалено постанову Кабінету міністрів України, якою внесено зміни вже в діючий порядок призначення допомоги фізичним особам-підприємцям. Якщо раніше
До цієї постанови. Я б сказала, ні, така особа не має права на цю допомогу. Але оцією постановою від 1 червня внесено зміни. І визначено, що якщо особа протягом січня-березня 2020 року зареєструвалася як фізична особа-підприємець першої або другої категорії, допомога призначається без врахування сплати, чи ми розуміємо, що якщо вона ще не була фізичною особою-підприємцем, вона не сплачувала єдиний соціальний внесок. Така допомога призначається без врахування сплати-несплати єдиного соціального внеску, призначається на загальних підставах. І хочу звернути увагу, що якщо такі громадяни, якщо відкрили в цьому році, звернуться протягом травня-червня, то ми їм призначимо з травня місяця. Також можуть розраховувати на цю допомогу, так? А ось, наприклад, як бути громадянам, які є ФОП, і крім того, вони обоє люди з інвалідністю і не сплачують єдиний соціальний внесок? Так, оскільки законодавством України, ця категорія особи з інвалідністю є пільговою категорією, вони не повинні сплачувати єдиний соціальний внесок. Цією ж постановою також визначено, що ця категорія громадян має право на призначення цього виду допомоги. Але я хочу звернути увагу, що якщо в родині і батько, і мати фізичні особи-підприємці, допомога призначається на дитину. Не матері на дитину і батькові на дитину, на цю ж саму. Тобто обоє розраховувати на допомогу. Ні, але ще одному з батьків на дитину. Угу. Ці кошти, як вони будуть перераховані, на якийсь спеціальний рахунок має ФОП відкрити, чи, можливо, підприємець отримає цю допомогу через поштове відділення? Як буде відбуватися? Взагалі, кожен вид державної, для отримання будь-якого виду державної допомоги відкривається спеціальний соціальний рахунок, кожен громадянин відкриває. Але хочу звернути увагу, що якщо, наприклад, допомогу при народженні або допомогу малозабезпеченій родині, особа має за вибором своїм отримувати або на банківську картку, або поштар принесе додому, то особа фізичним, то допомога фізичним особам-підприємцям виплачується лише через банківські установи. Тобто кожна особа-підприємець так повинна звернутися до банку за своїм вибором, в який він бажає банк. Тобто відкрити. Тут обмежень немає, так? Ні, обмежень немає. Будь-який банк звертається, відкривають там карткові рахунки. На свої рахунки, ті, що в них є, ні, вони не мають права отримувати кошти. Рахунки підприємців, ні, ми не перераховуємо так кошти. І звертаючись в органи соціального захисту населення, вони отримують допомогу. Органи соціального захисту населення вже на обласний рівень надають заявку. Ми, як обласний рівень, звертаємося до міністерства, замовляємо кошти, і потім відбувається фінансування допомоги. А цікаво, наскільки наші миколаївські підприємці активні і вже чули про цю допомогу, і наскільки вони активно долучилися до отримання цих коштів? Чи є вже у вас якісь заявки? Так, якщо говорити на сьогодні, то на сьогодні ми виплатили 579 підприємцям цю допомогу. По області? Це по області. Це загальна цифра по області. Допомогу отримали 579 підприємців на 721 дитину. Це багато чи мало по області? Ми не контролюємо кількість, я не можу сказати, який це відсоток від загальної кількості фізичних осіб-підприємців, оскільки я не володію цифрами по кількості фізичних осіб-підприємців. Але якщо брати взагалі в порівнянні з іншими видами допомог, там де і 30 тисяч, то, звичайно, 579 – це не дуже такий всплеск. На вашу думку, чому так неактивно? Можливо, проводиться не досить роз'яснювальної роботи, чи, можливо, підприємці не знаючи про цю допомогу? Роз'яснювальна робота проводиться дуже широко нашими управліннями. На кожному сайті є об'ява. Також люди звертаються за телефоном, отримують консультації. Можливо, це пов'язано з тим, що переважна кількість фуповців – це друга-третя категорія. Можливо, пов'язано з тим, що діткам вже понад 10 років. Це різні можуть бути причини. Можливо, зараз піде в нас такий сплеск, так, сплеск звернень. А більш активні безпосередньо з міста Миколаєва підприємці чи по області? Місто Миколаїв, так, звичайно, місто Миколаїв. Зрозуміло. Є такі, скажіть, будь ласка, коли виплату допомоги на дітей можуть припинити? Є такі випадки? Так, звичайно, ми розуміємо, що кожен вид допомоги
призначається і повинні бути випадки, коли вона може бути припинена. Допомога може бути припинена, якщо особу, яка отримує допомогу, позбавлено батьківських прав, якщо особу засуджено або вона під слідством, якщо у особи відібрано дитину без позбавлення батьківських прав, у разі смерті дитини або у разі смерті отримувача допомоги. А якщо, наприклад, фізична особа-підприємець користується послугами няні, муніципальної няні, таким людям? Якщо це на цю дитину, така допомога не призначається. Якщо він отримує послугу, муніципальна няня отримує кошти відшкодування послуги муніципальна няня, допомогу фізичним особам-підприємцям ми не призначаємо. А ще коли не призначаєте допомогу? Все, всім останнім призначаємо. Якщо діткам понад 10 років не призначаємо, якщо це третя, четверта категорія, не призначаємо. Зрозуміло. І розкажіть, будь ласка, тоді, з якого періоду взагалі може бути припинена ця допомога взагалі? Ну, взагалі допомога призупиняється або зупиняється з місяця наступного за тим, в якому відбулися події. Наприклад, якщо дитині виповнилося 10 років у травні, допомога припиняється з червня. Якщо там дитинку відібрали, вже такий слой, дитинку відібрали у батьків в травні, допомога припиняється з червня місяця, з місяця наступного за місяцем настання подій. А якщо припиняється оголошений карантин, як ці виплати, вони будуть продовжуватися? Що буде взагалі? Після оголошення припинення карантину допомога буде виплачуватися ще місяць. Наприклад, карантин припинили в червні, ще в липень ми будемо виплачувати допомогу. Допомога призначається на весь період карантину та місяць після його закінчення. І, тобто, ви говорили, якщо людина подала, наприклад, із червня, то компенсувати за травень і березень ці кошти вони не зможуть. Якщо це звернення надійшло від особи, яка є особою з інвалідністю, ми компенсуємо з травня. Якщо це особа-підприємець, яка відкрила підприємницьку діяльність у січні, наприклад, протягом січня, лютого, березня, ми повертаємося з травня. Якщо ця особа була і у 2019 році, ми не повертаємося з місяця звернення. Зрозуміло. І хочу сказати, що наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – карантин. Як ФОПам-єдиникам отримати допомогу на дітей? Експертка студії, начальниця відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Ольга Челенко. Дякуємо вам, дякую, пані за Ольго, за таку змістовну розмову. А з вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Віктор Кінош. Почуємось і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».